trzech językach, tak? Trzech. Po ukraińsku, po rosyjsku i po polsku. I po tym spotkaniu ja sobie myślę, to co my tu robimy, to się nazywa przepięknie translanguaging, a po ukraińsku, myślę, że i po polsku, translingwizm. Translingwizm i pomyślałam sobie, że to można jakoś użyć i poddałam tę myśl, ale i Ała napisała artykuł, nie długi, ale napisała. Ja ten artykuł trochę poprawiłam, oczywiście w wersji polskiej. Ten artykuł poszedł do czego? Do czasopisu metodysty. A później Ała to przeczyta po ukraińsku, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Ale to jest tylko pierwsza część. To jest jakby taki wstęp. Co my tu robimy? Co my tu robimy? Обговорили відмінності між викладанням релігії та катехізації та викладанням релігієзнавства як основи етики і культури. Анна Черняк, це вже на вас правильно, зі Львова, яка вчителька і знає добре українські традиції та звички. Ну, у нас не тільки вчителі знають добре традиції, але дуже спільних багато традицій польських і ваших. Таке як Пасха, уродження Ісуса Христа і так далі є. І ми святкували і це свято, яке в Україні, і це. Тобто все це, і пані Анна з нами теж організовувала, це теж дуже цікаві були заходи у нас. Ось дуже цікаві. Вона розказала, як, чим відрізняється, і які у нас там ці традиції, якраз по тому, що зимові ці от свята. Які вони у вас в Польщі, які у нас, і яка відмінність. А ось керівник півниці, ну, він сказав, що у нас є такі села, що є такі традиції, як в Україні. Це традиція юдаїстична, правда? Дякую ти дуже, бо трохи не можемо. А може би хто трошки перетнув? Я вам навіть оповідала, а тим, в któryś з груп. Nikt nie pamięta, co to jest, bo ludzie przychodzą do piwnicy. Ale to ja bym to przetłumaczyła troszkę na ukraiński. Это журнал, ну, тигодня готовим, который тесно связан с католической традицией, но при этом люди свободомыслящие, образованные, к которым, собственно говоря, и относится аудитория тигодника. Они занимаются отнюдь не только и не столько серьезными вопросами, да, общечеловеческими, культурными. Они с самого начала войны очень активно вовлеклись в помощь беженцам. Собственно, помощь еще до войны с Украиной была актуальна белорусам. Да. Сейчас, ну, вот вы видите, что основная деятельность нашей пивницы и клуба – это прежде всего помощь украинцам. Уроки языка. Пивница открыта для всех желающих, всегда можно прийти, уроки пластические и так далее. Вот. И такое происходит не только в Кракове. Деньги, да. И опять же, совершенно необязательное условие, чтобы стать членом клуба, быть католиком. Вот я вообще агностик, человек нерелигиозный, меня здесь приняли как свою, и абсолютно это не мешает никому. Bardzo Ci dziękuję. Widzicie, co się dzieje. Jedna mówi po ukraińsku, ja mówię, ja nie potrafię, ale ja wszystko już rozumiem. Wszystko rozumiałam, co powiedziała. Dlatego, że powiedziałam po rosyjsku. Ona mówiła po rosyjsku. Ja też rozumiałam. No bo może lepiej rozumiemy po rosyjsku, bo starsze osoby uczyły się w szkole. W latach 80. XX wieku syn czy Shin Williams, Walijczyk z Walii, w Wielkiej Brytanii. I to oznacza używanie dwóch albo nawet trzech języków na lekcji. No, już ma jakieś 40 lat. Ale nie było używane to pojęcie translanguaging, translingwizm. Ale nagle teraz wychodzi mnóstwo książek
Tak, mam tam, dostaję katalogi, które mają w tytule Translinkage, tak? I to jest powiedziane teraz, że jeżeli są wielojęzyczni użytkownicy języka, tak jak my tu jesteśmy, to ten translink... No, to się pracownik naukowy... Яка сказала, що з уроками релігії в Польщі не все так гаразд, так що Україні можливо не все треба наслідувати, що відбувається, і не робити особливо помилки, які були зроблені в Польщі. Під час висловлювань польські співробітники часто переходили з польської на російську, бо поляки знають їх краще, ніж українську. Ну, ви ж знаєте, що Варшавського договору, це ми будемо вже пояснювати. Не завжди потрібен переклад Соні Кабринської, яка часто виступала як співрозмовник і висловлювала свою думку. До речі, дуже цікаво, особливо про воєнний стан, про то правий, хто не правий. В общем, цікава дискусія, чим далі вона заходила, тим ми вже забули про час, і хоч всі вже стомилися, що це вже був вечір, але вона така була, як я вже сказала, гаряча, я не знаю, який вже з високою температурою, що не потрібно було перекладу. Всі розмовляли, українці намагалися говорити польською, а поляки намагалися російською, і так далі.